Тільки два слова я хочу почути. З тобою все добре, живий і не скутий. Кайданом війни ненашерливо ходить, здобич шукає, до безодні підводить. Тільки два слова скажи, напиши мені, що не бомблять ті падлюки без імені. Їх ніколи ніхто за все це не пробачить, навіть їх матері за іми не плачуть. Тільки два слова, хай небо шепоче, ми переможемо, шлях до цього коротше. День дай сил бійцям, щоб вона не згасала, ну а ніч хай реве над героями слава. Добрий день. Добрий день всім присутнім. Я дуже радий, що сьогодні наша програма концертна, яка називається «Козак», іменно в Чернігові. Для мене це знакове місто. Я в ньому прожив 16 років і дуже до душі воно мені. По-перше, я хотів би віддячити всім тим, хто захищає, боронить нашу землю. Це наші солдати, наші захисники. Їм глибокий поклін. А ще хочу, щоб ми вшанували хвилиною мовчання загиблих, хто боронив і вже буде з нами на небі. Дякую. Що ж, свій виступ я хочу почати з лірики, тому що колись були такі часи, коли народжувались такі пісні. Перша пісня «День без тебе».
Наступна пісня. Один раз. Наступна пісня «Геть світанок». Свого друга, свого колегу по цеху, це Олександр Коломієць.